Ідея вільних економічних зон не нова. Втім, в Україні з'явилася знову ця ініціатива. Зокрема, в парламенті ініціюють створити вільний економічний простір на Херсонщині. Як це можна реалізувати в Україні? Та чи взагалі можливо будемо сьогодні з'ясовувати з економістом Ігорем Гарбароком. Вітаю вас, пане Ігоре. Дякую, що завітали до нас в студії. І почнемо з того, що взагалі, от ідея вільних економічних зон, вона не нова взагалі в 90-х створювали їх було більше 20, але все ж таки через певні порушення було скасовано це пільгове забезпечення. Скажіть, будь ласка, а сьогодні на часі взагалі створення цих вільних економічних зон на території України. Створення вільних економічних зон, індустріальних парків, будь-яких інструментів для залучення інвестицій, взагалі для створення, скажімо, тої промислової бази, якою, в принципі колись взагалі була ну, характеризувалась Україна, uh -huh. це абсолютно на часі. Чому тому, що, по-перше, є президентський запит до uh -huh. уряду про пожвавлення національної економіки, а підготовлена міністерством економіки програма виходу з кризи, де вказані індустріальні парки, вільні економічні зони і так далі. Знову ж таки, ми в четвер побачимо з вами розгляд урядової програми, де це все прописано всередині програми. Тобто, фактично, це інструмент. Це uh -huh. інструмент для того, щоб пожвавити нашу економіку. А яким чином він буде використаний, ну це побачимо, як це все буде відбутися, то ще раз кажу. А завдяки вільним економічним зонам, в принципі, в свій час піднялись об'єднані Арабські Емірати. Просто якщо в когось є можливість... Полетіти, побувати, наприклад, в Джавзі, в вільній економічній зоні одній з найбільших в світі, і взагалі ну, в об'єднаних разницях це щось абсолютно фантастичне. Той саме Сінгабур, Гонконг і так далі. Це інструмент, який ми повинні застосувати. А дивіться, от приклад Ліберії, якщо враховувати, там залучили близько 50 мільярдів доларів, але інвестицій отримали близько семи. Скажіть, будь ласка, от така статистика. А наскільки можна її перекласти на Україну? І чи не буде так в Україні? Наскільки вигідно зараз це все робити? Насправді я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день в нас а склалась ситуація, що у нас досить непогано, скажімо так, професійно сформований уряд України, починаючи там з прем'єр-міністра, міністра економіки, міністра фінансів. Тобто, цей якраз пул, а він достатньо є сильним і фаховим відповідно від того, як вони вибудують свою політику. Так, ну так, так цей віс і покотиться. Фактично, що нам потрібно? Нам потрібно не просто залучати якісь міфічні кошти, там чи кредитні, чи інвестиційні, нам потрібно їх залучати під, що? під проекти. Знаєте, я в даному випадку хочу просто згадати про те, що президент дуже пишається своєю програмою «Велике будівництво». Але про що там говориться? Будівництво доріг, будівництво мостів, приймальних відділень, шкіл і так далі. А де будівництво заводів? Тобто тої бази, яка буде створювати продукт національний з високою доданою вартістю. Пане Ігорі, я про це кажу, що нема чіткої програми уряду немає. Ви кажете, що так програму представили вона краще ніж попередня, допрацьована все ж таки вона розгорнутіша, але ми її аналізували. Там нема конкретики щодо взагалі от будівництва тих самих заводів, створення виробництва в країні, що має стати основою в принципі Дивіться, інвестицій. позитивною частиною цієї програми. Є те, що там достатньо фахово прописаний стратегічний рівень, до куди ми йдемо. А от тактичний і операційний, як саме ми цього збираємося досягнути, як саме ми це маємо зробити, хто за це буде відповідати? Uh -huh. І ключові показники ефективності, так званий KPI, uh -huh. тобто, щоб ми розуміли, якщо ми це робимо, які показники, по яким ми оцінюємо вашу роботу, шановні урядовці? Uh -huh. Ось цього там дійсно немає. Або воно прописано достатньо так тьмяно. Також щодо взагалі обмежень Європейського Союзу. Може слід все ж таки спершу переглянути договори з Європейським Союзом. Ви знаєте, я вважаю, що це абсолютно паралельні процеси. А тому насправді ми ж бачимо, що Європейський Союз закрився від нас різноманітними квотами, тобто тарифними, нетарифними механізмами. Відповідно, обмежується експорт наших товарів на території Європейського Союзу. Відповідно, нам потрібно про що згадувати? Нам потрібно згадувати про, про власну суб'єктність. Тобто ми розуміємо, що наших товарів ніхто ніде не чекає. Чекають нашу сировину, чекають нашу робочу силу. Відповідно, ми маємо дійсно робити все для того, щоб знімати ці квоти і більше поставляти продукти з високою доданою вартістю на європейські ринки, і, відповідно, отримуючи відповідні прибутки, і паралельно міняти ті угоди, які були підписані. Тому що насправді, якщо просто згадаємо там 13-14 рік, чому відбулися всі події? Тому що була заява про те, що там колишній президент... Втікач не підписує певні там, угоди про асоціацію з Євросоюзом. Uh -huh. Потім прийшов інший президент, не дивлячись на те, що всередині взяв їх, просто підписав. Uh -huh. І, відповідно, ми на сьогоднішній день знаходимося в більш слабкій позиції по відношенню до європейських партнерів, позиції, яких набагато сильніші і економічно, uh -huh. і інституційно. Uh -huh. Ну, Все ж таки, а що, які обмеження слід встановити, аби не допустити саме демпінгу товарів? Дивіться. Має просто бути зважена політика. Ну, Що говорити там про демпінг? Має просто бути політика, скажімо, споживання національних товарів всередині нашої країни. Тобто, ну, знаєте, як то кажуть, свій до свого по своє. Тобто, фактично, ми маємо надавати перевагу власним товарам всередині країни. Ми маємо надавати. Перевагу нашим національним компаніям, наприклад, як казав міністр економіки пан Петрашко, що система Прозора проганяє через себе 660 мільярдів гривень щорічно. Uh -huh. І при цьому там ні одного пріоритету для кого? Uh -huh. Для національних виробників. Відповідно, коли ми захищаємо інтереси національних виробників всередині ринку, uh -huh. це плюс. І коли ми займаємося державним протекціонізмом наших бізнес-компаній на міжнародних ринках, це два плюси. Ну, також у Туреччині, наприклад, створено три види вільних економічних зон, зокрема промислові, економічні та технопарки. Скажіть, будь ласка, які Україна має все ж таки створити у себе? А, можливо, треба зробити певні е акценти? Акцент має бути в першу чергу і в головну а, на промисловості. На промисловості, тобто ми маємо виробляти товар. А мало того, знаєте, як в Чехії, наприклад, ти не можеш поставляти в Чехію, наприклад, товар, якщо там немає хоча б частки їхнього національного виробництва. Uh -huh. Тому я взагалі вважаю, що протекціоністські інструменти, якщо їх використовують в Європі, то і нам цього потрібно вчитися. Але все ж таки Україні на а яких саме видах треба зосередитися в перезагрузу мовно. Ми ж розуміємо, що лідером економіки на сьогоднішній день є аграрна промисловість. Відповідно, це та галузь, яка дає найбільше валютних надходжень. Відповідно, на цьому і потрібно сконцентруватись. Тобто, ми маємо не тільки там, наприклад, вирощувати зерно. Ми це зерно маємо переробляти, як перша переробка. Ми з нього маємо виготовляти продукт кінцевого споживання, і ми з цього всього маємо робити що. Бренди. Uh -huh. Uh -huh. Тобто, фактично, співпраця співпраця а, з Європою, прийняття європейських стандартів, але одночасно і відстоювання своїх інтересів на європейському ринку. Це і має статися основну основою нашого співробітництва. Крім зерна, курка, яйце, молочка це те все, чим славиться Україна. Uh -huh. ну, ми ж розуміємо там, ну спробувати молочні продукти там. В Європі, в Ізраїлі То, і не в Україні. порівнювати Це, насправді різні речі. не можна, так а та, також от, таке питання щодо взагалі останнього законопроекту, який є зареєстрований редакції законопро... uh -huh. законопроекту, який зареєстрований у Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, от депутати деякі нарікають на тому, що там все ж таки досить розмитор розми... розми... розмито описана саме податкова частина, і плюс кажуть експерти про те, що Нібито все ж таки є нерівні пільгові умови. А що ви думаєте? Дивіться, якщо є так звані, ще раз кажу, так звані нерівні пільгові умови, і вони захищають інтереси національного виробника, uh -huh. ми можемо абсолютно спокійно на це йти. Uh -huh. Тому що якщо Європа ще раз кажу захищає свої інтереси, ми маємо це все робити для себе. Ми маємо, знаєте, достатньо часто ми чуємо від там різноманітних депутатських груп ті чи інші там критичні зауваження. Але знову ж таки, давайте згадаємо, а від якої з депутатських груп ми почули хоча б яку-небудь конкретну пропозицію, uh -huh. що внести, що змінити, не просто голосні слова про космічні кораблі, які бороздять світові океани, а реальну конкретику uh -huh. саме тому я взагалі вважаю, що доброго і позитивного було, наприклад, при створенні міністерством економіки цієї програми по виходу з кризи, uh -huh. те, що вони залучили професійні асоціації різноманітні там палати, там торгівельні і так далі, просто експертів з ринку. І ми бачимо, що це дійсно є фахова співпраця, і вона дає свої результати. А добре, якщо говорити про нерезидентів у законопроекті, кажуть, що все ж таки оподаткування для нерезидентів буде в 5%. Наскільки це цікаво компаніям, саме іноземним інвестувати, от в такому разі в Україну ми будемо бачити. Знову ж таки, ми говоримо про якийсь окремий інструмент. Інструментів має бути багато, тобто ми маємо заохочувати іноземні інвестиції, приходити в країну. Але знову ж таки, я достатньо часто про це кажу, що в нас достатньо, на мій погляд, викривлено вектор залучення інвестицій. Ще раз поясню. Так, а от інвесторам цікаво під такий відсоток. відсоток Безумовно, це це від добре. А чому ми тільки для нерезидентів ці це робимо? А чому ми не можемо зробити привабливі умови для українського бізнесу? Для українського там взагалі е, нема оподаткування в цьому законопроєкті. Ну, тому я фактично. маю на увазі, що все ж таки, е, хоч і наголошується зараз на національному інвесторі, uh -huh. але ми ж з вами розуміємо, що іноземний інвестор має більше грошей. Ви зі мною можете погодитися uh, не завжди. Поясню, а, наприклад, дивіться, за роки незалежності там порядка 150 мільярдів доларів було виведено за кордони в різноманітні в зони. Ми хоч щось робимо, щоб повернути ці кошти. Ну, з по великому рахунку, нічого. Нас національний панова парт... декларація може з'явитися. Нульова національна... декларація, те, що ми з вами чуємо, вона буде стосуватися вас і мене, але не компаній і не тих великих інвесторів, які повиводили свої кошти. Знову ж таки, велика кількість коштів нашого бізнесу в тіньовому секторі економіки, велика кількість коштів на руках населення. Там Національний банк навіть вирив по 92 мільярди доларів. Велика кількість коштів приходить від наших заробітчан щорічно. <кій> У минулому році це порядка 14, 16 мільярдів, поза минулому році 14 мільярдів, 390 мільйонів доларів, тобто величезні суми коштів. А скажіть, держава хоча б запропонувала тим самим заробітчанам, хлопці, ось третю частину ви проїдаєте, ну, на свої потреби витрачаєте. Третю частину ви ж нікому не довіряєте. Під подушку кладете, а третю частину ми вам надаємо можливість, щоб ви інвестували в свою власну країну, в її економіку. Можна це зробити? Можна. Можна. <клес> Ва створила облігації внутрішньої державної позики. Правильно? Для іноземних фінансових спекулянтів. А чому ми для власного населення не можемо зробити ті програми, коли? Я, наприклад, можу там вкласти своїх там п'ять там угу. тисяч доларів в державну програму під державні гарантії і розуміти, що я буду гарантовано отримати відсотки. Добре, вас зрозуміло. Скажіть, якщо брати приклад Херсонщини, от законопроект стосується саме створення вільної економічної зони на Херсонщині. Де будемо брати в цьому разі кошти, щоб створити оці привабливі умови і інфраструктуру в цьому регіоні? А по перше, я все ж таки вважаю, що ми вже мали секвестр бюджету в цьому році. А, Думаю, що не останній, враховуючи те, що йде достатньо суттєве невиконання дохідної частини бюджету. Там за результатами квітня було більше 40 мільярдів, здається, 44-45 мільярдів, це що ми не отримали, тому секвестр буде. А, безумовно, я вважаю, що можна знайти ці кошти, ну, наприклад, на дорожню інфраструктуру в цьому році спрямовано там більше 70 мільярдів доларів. А, скажіть, що краще вкласти ці кошти, чи хоча б їх половину в дороги чи в заводи? В заводи в заводи, однозначно, тому що дорога сама по собі ніякого прибутку не дає. В заводи дивіться, ми при секвестрі бюджету усі гроші позабирали, а суддівські нашій владі більше мільярда додали. Вони самі бідні, їм не вистачало. Ось і те. Тому насправді, якщо є бажання, гроші завжди можна зайти. <кій> знайти, можна знайти там міжнародні технічні допомоги, але все ж таки я ще раз кажу: потрібно відмовлятися від. Скажімо, пагубної ситуації отримання кредитів під достатньо тяжкі умови, а все ж таки розвивати власні національні інвестиції. А щодо взагалі юрисдикції вільних економічних зон, як ви вважаєте, чи треба, щоб була місцева юрисдикція, чи можна використовувати як деякі країни транснаціонально? Знов ж таки, це дискусійне питання. Я взагалі вважаю, що в більшій мірі ми маємо все ж таки Місцеву юрисдикцію краще використовувати для того, щоб розвивати наші регіони. Тому що Херсонщина може бути тим кейсом, тим показовим а, випадком чи там проєктом, який можна потім робити певну експлікацію на інші регіони. Чому, наприклад, такі самі зони не робити в тому самому Закарпатті? Чому не робити на Одещині, в інших а, областях? <кхід> Я думаю, що в кожного а, з губернаторів знайдеться добрий шмат землі, який під які підведені інфраструктурні там різноманітні речі і де можна робити певні е, вільні комічні зони, пане Ігоре. крайнє питання, скажіть, будь ласка, скільки все ж таки може отримати країна для підвищення свого ВВП від вільних економічних зон? Дивіться от, а... на ваш погляд, на мій погляд, а те, що зробив, наприклад, В'єтнам там в минулому році, вони більше там десь порядка 40 мільярдів доларів отримали е, тільки прямих іноземних інвестицій, от під аналогічні абсолютно проекти. Тому якщо це дуже ну ска вдалось В'єтнаму невеличкій комуністичній підкреслі державі, то Україна може абсолютно спокійно на рівні 30-40 мільярдів теж залучати практично щорічно. Безумовно, це не буде там завтра, післязавтра але в принципі це абсолютно можливо. Я вам дякую за це інтерв'ю. Дякую, дякую, що все роз'яснили. Але все ж таки будемо чекати, що, що ж буде насправді в Україні? Будуть свого створені ці зони чи ні. А нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з Ігорем Гарбаруком про те, чи доцільно в Україні створювати вільні економічні зони. Поки що це питання залишається відкритим. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей.